Ну, а ми продовжуємо наш ефір, і до нас, до студії, вже завітали чергові наші цікаві гості. Сьогодні ми будемо говорити, власне, з Сергієм Гололобовим. Вітаємо вас. І з Катериною Мірзоян. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас до студії. Отже, Сергій, ви є завідуючим сектору культури Жовтневої райдержадміністрації, а ви, Катерино, ви директор Жовтневого районного організаційно-методичного центру. Так, і у нас сьогодні така тема, власне, культурне життя Жовтневого району. Тож, давайте трошки детальніше про це поговоримо, чим, власне, живе Жовтневий район сьогодні. Я хочу зазначити, що саме безпосередньо весна – це є активний час для активізації творчості, всплеску культури на теренах нашого Жовтневого району. Скажімо, нещодавно, а саме учора, у нашому районі, як ми вважаємо, був безпрецедентний проект. На базі загальноосвітньої Емларинської школи відбулося безпрецедентне дійство – виступ концерту окремих виконавців і колективів Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Специфіка даного заходу полягала в тому, що у селі Емларина немає ні дитячої музичної школи, немає ні філії дитячої музичної школи. Будинок культури знаходиться в стадії будівництва, реконструкції. І таким чином, саме культурне життя там потребує активізації. Ми налагодили тісну співпрацю із Миколаївським коледжем культури і мистецтв. І це вже другий проєкт на теренах нашого району разом з цим коледжем. В рамках своєї профорієнтаційної роботи вони надають нам концертну програму. І так, як ми вже спілкувалися із керівництвом загальноосвітньої школи, такого великого масштабного дійства на теренах села не було вже 7 років. Останні великі артисти із міста до них заїжджали в 2009 році, коли школа брала безпосередню участь в рамках впровадження в програму дисциплін з художньої культури експерименту Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. До цього заходу долучилося чимало людей. І відділ освіти, саме безпосередньо керівництво школи, яке організувало неймовірну ярмарку, де діти і жителі села мали змогу купити різноманітні солодощі, пригоститися чашкою чаю, чашкою кави. Безпосередньо долучилася депутат обласної ради, директор товариства «Золотий колос» Надія Валеріївна Іванова, яка люб'язно надала комфортабельний величезний автобус, який ми забрали артистів від коледжу культури, їх було десь 36 людей, і довезли до цієї школи. Тобто у такому співтоваристві ми мали змогу створити безпрецедентне дійство на теренах Михайло-Ларинської школи. Дійсно, дуже цікаво, тобто варто вас привітати з цим. І переходячи, власне, до планів, наскільки я знаю, у вас планується проведення двох таких фестивалів, так? Це «Золотий паросток» і «Музична весна». Тож, якщо можна, сфокусуємось, власне, на них, трошки детальніше розкажіть. «Золотой паросток» – це фестиваль, який проходить у нас в Жовтневому районі второй год. І Финал нашего фестиваля состоится в Русском драматическом театре. Это будет в конце мая. А сейчас у нас 3 отборочных тура по разным домам культуры нашего района. Первый тур мы провели в Шевченковском доме культуры. Был потрясающий концерт, на котором выступали детки и молодежь до 25 лет, показывали номера разных жанров, разных направлений. Это была и хореография, и вокальное искусство, и хоровое искусство, и театральное искусство. Вот. По сравнению с прошлым годом, по сравнению с их прошлогодним выступлением, дети настолько выросли, они настолько воодушевились этой идеей побывать в городе, на сцене Русского академического театра, что за год они подготовили хорошую программу, они показали хорошие результаты творческие на сцене, и это обрадовало не только комиссию, которая по достоинству оценила их выступление, но также и руководителей коллективов, и самих деток, потому что одно дело выступать на сцене, волнуясь, переживая,
А другое дело выступать на сцене и получать от этого удовольствие. И вот в этом году мы уже имели такую радость наблюдать, когда дети получают удовольствие на сцене. Ну, действительно чудово. А приймати участь, брати участь можете, власне, всі, так, діти? Все жители Жовтневого района, детки и молодежь до 25 лет. Я хочу ще додати, що головна мета даного фестивалю полягає у наступному. Перше, це активізація саме фестивальної діяльності на території Жовтневого району. По-друге, це створення умов для конструктивного дозвілля мешканців Жовтневого району. І третє, це виявлення талановитих дітей, колективів зірочок, їх плекання і популяризація їх творчості. У даному фестивалі було створено 4 номінації. Це вокал, хореографія, театральне мистецтво і інструментальне мистецтво. Так як ми очолюємо сферу культури, ми залучаємо безпосередньо будинки культури, дитячі музичні школи, сільські клуби. Але наш фестиваль носить відкритий характер. І, скажімо, вже у першому етапі відбірковому, що проходив на території села Шевченкому, ми мали змогу переглянути виступи і вихованців школи-інтернату, і вихованців дошкільного навчального закладу, і вихованців загальноосвітніх шкіл Жовтневого району. Тобто усі діти, які мають задатки таланту і хочуть себе проявити у цьому відкритому фестивалі, вони можуть розкритися і реалізуватися. Ну що, так, дійсно, мені здається, чудово, що є така можливість. А, і ще, власне, ось музична весна, так? Якщо «Золотой паросток» – це фестиваль аматорських колективів, тобто любителів. Будь-який, так? Да, да. То «Музична весна» — это фестиваль для деток, учащихся в музыкальных школах. То есть это те дети, которые, я надеюсь, в будущем станут профессионалами в своем деле. То есть это целеспрямованный, так? Да. Скированный специально на цель. Да, потому что, как вы понимаете, разные требования к аматорам и к будущим профессионалам. И вот в этом фестивале, в «Музычной весне» участвуют дети, инструменталисты, народники, вокалисты, хореографы, которые также показывают своє мастерство. Да, Сергій Ніколаєвич? Так. Хочу ще додати, що цей фестиваль «Музична весна 2016» буде відбуватися 20 квітня, наступної середи, на базі однієї з найкращих дитячих музичних шкіл, що знаходиться на території сільської місцевості, на базі Полігонівської дитячої музичної школи. Зараз ми в стадії обробки заявок і анкет, і вже на сьогодні десь біля 60 учасників даного фестивалю. У нас на Жовтневому районі є 3 базові музичні школи. Це Полігонівська, Калинівська, Мішково-Погорілівська. Кожна з них має декілька філій. Разом це 7 філій. Разом у всіх дитячих музичних школах з філіями навчається біля 450 дітей. Тобто це один із великих показників на території Миколаївської області. Кожен із своїх шкіл проводить свій відбірковий перший етап. І вже на заключному, 20 квітня, на базі Полігонівської музичної школи, ми будемо бачити результати другого етапу, де будуть показані, ну, у нас всі найкращі, але кращі з кращих. Ми запросили поважне та вельмишановне журі. До складу його входить директор Миколаївського державного вищого музичного училища Анатолій Архіпович Сирота, входить начальник управління культури, національності та релігії облдержадміністрації Михайло Федорович Димитров, директор обласного методичного кабінету навчальних закладів культури і мистецтв Катрич Олена Павлівна. Ну що ж, дійсно, можна лише зробити висновок, що Жовтневий район так просто є таким культурним талановитим масивом, так, який треба використовувати і ну, якби продвигати далі на всеукраїнський рівень. Тож, власне, хочеться побажати вам успіхів у вашій діяльності. Дякуємо, що ви проводите для дітей такі заходи, що залучаєте їх до такої діяльності. Тож, всього вам найкращого, успіхів вам і більше, якомога більше талановитих дітей. А я хотів би нагадати, що у нас у студії був в гостях Сергій Гололобов і Катерина Мірзоян. Всього вам найкращого, до побачення.